Зіпелор – при болю в горлі. Ми продовжуємо кросбатли, і тепер за нашими правилами. Наступним викликає Іван Клименко. Іване, кого ти виставляєш на поєдинок? Я хочу виставити на поєдинок дует. Choosing love you for dinner. Ви себе дуже сьогодні проявили круто. І я хочу спробувати об'єднати вас в дует. По-перше, це було дуже неочікувано, якби я розглядала такий формат дуету, але я, напевно, більше розглядала з Андрієм, аніж з Олею. Реально я стояла і я думала про те, що скоріш за все я відмовляюся від участі в проєкті. Але потім я підняла голову на Івана і я така... Якщо є така можливість ще трошки тут побути, то я була б рада. Для мене це був справді такий дуже-дуже великий шок. І насправді зараз ми це дуже відчуваємо на репетиції, коли не вдається зробити якісь моменти, тому що ми типу прям різні-різні. Саша інтроверт, я екстраверт. Ми, як мінімум, дивимося на життя дуже-дуже по-різному, і тому десь в побуті не зійшлись, тому що ми ще разом живемо. І це насправді, не можемо знайти поки наразі якийсь баланс, так, щоб двоє класно співзвучати. Треба більше друг до друга дивитися, посміхатися, підтримувати. Одна співає, друга посміхається і за неї вболіває. Розумієш, оце важливо. Ваня більше якраз допомагає оце сконектитись. І з нами, наприклад, там розмовляв, там співбесіди провів, якщо це так можна сказати. От. Але вже краще. Хух, дуже хвилююче, тому що ми будемо виступати не перші. От ми тільки що побачили, як це все відбувається, і складно, але не маємо права підвести тренера. Зараз у нас спільна і головна думка – знайти конект між нами і об'єднатись, і так само об'єднати серця Європи та України. Я сподіваюся, що наша робота буде дуже-дуже крутою і сподобається людям. Іване, ти хоч натякни, кого ти викликаєш з тренерів. Давайте спочатку хай дівчата прийдуть, натяків не буде. Зустрічайте дует Ольга Щербак, Олександра Ройко. Іване, хто буде суперником? Хто з тренерів? Так, як то знаєте, в кожній комп'ютерній грі я боса лишу на трішки пізніше. А хто бос? Я хочу викликати Юлю Санину. Приймаю виклик твій. Оскільки я собі будую стратегії, я пам'ятаю, що в мене маленькі дівчатки, я пам'ятаю, в тебе теж в команді багато маленьких хлопчиків і дівчаток. І це було б дуже цікаво, мені так здається. Я натяк зрозуміла. Але можна вирішити. Будь-як. Я хочу грати чесно. Я хочу виставити адекватного суперника твоїм дівчатам. Цьому хлопцю всього 16 років. Це наймолодший учасник «Голос України». Учасник з ангельським, феноменальним голосом і тембром. Владислав Пелих, який буде співати сьогодні пісню дуже відомого польського виконавця. І це наша вдячність Польщі за те, як Польща приймає українців. Це Очман. Ріва. Help me fall and go, I make it see you in sky, and I'm getting to swapping places. Вас обох достатньо сили, аби поборотися за цю перемогу, і тому ви проходите далі обидва. Ви проходите далі, я вітаю вас! Це був дуже емоційний момент. Я дуже вдячна Юлі Санні за такий вибір, і я маю надію, що я не підведу. На цьому етапі я співаю пісню польського виконавця,
River. Цим номером я хочу ще раз подякувати Польщі за неймовірну допомогу всім українцям. Я навіть не міг повірити, що Польща мені надасть такі можливості бути зараз тут. Такі переживання, мандраж, чесно кажучи, дуже тяжко. Цього року ми маємо новий формат етапу крос-батлів. Маю виступити, показати свій потенціал на всі 100%. Отже, зустрічайте школяр із Гданська Влад Пелех! Незважаючи на війну, необхідно займатися своєю улюбленою справою, адже я вірю, що війна закінчиться, і ми мусимо йти далі у майбутнє. Адже хто, як не ми, молоді люди, будемо творити нову історію нашої України. І починає цей крос-батл дует Олександра Ройко, Оля Щербак. Вітаю. Добрий день. Хай ваш голос лунає на всю Європу. Голос, як і кава, об'єднує людей. Правда. Поїхали. Дівчата, ви стали справжньою командою. Ви змогли це зробити. Підступаю до горла, я вами пишаюсь. Ви неймовірні. Просто дякую. Я пишаюсь.